Привіт! Я Наталія, редакторка української Вікіпедії. У цьому відео я зроблю огляд сестринських проєктів Вікіпедії і чим вони можуть бути для вас корисними. Вікіпедія – лише один із понад десятка вікіпроєктів, які підтримує неприбуткова організація «Фонд Вікімедія». Також наша спільнота розвиває вікісховище, вікіджерела та низку інших проєктів. Як і Вікіпедія, усі вони є колаборативними проєктами, тобто проєктами, які створюють та підтримують спільноти волонтерів. Будь-хто може долучитися до їх наповнення. Наприклад, усі охочі можуть завантажити світлину до вікісховища чи додати цитати видатних людей у вікіцитати. Як і Вікіпедія, вміст цих проєктів поширюється на умовах вільної ліцензії Creative Commons. Отже, його можна вільно використовувати за умови вказання авторства. На відміну від Вікіпедії, сестринські вікіпроекти не є енциклопедіями. У них свої правила та критерії включення, тобто про що можна і про що не варто писати. Зараз я розповім трохи більше про кожен із них, але перед тим хочу зробити важливу ремарку. Не все, що має приставку «Вікі» у назві, пов'язане з Вікіпедією та її сестринськими проектами. На відміну від Вікіпедії чи Вікімедія, Вікі – це назва технології, на основі якої будь-хто може створити свій сайт. Це не запатентований бренд. Тому проекти на кшталт Вікілікс чи Вікіхау – не сестринські проекти Вікіпедії. А тепер давайте пройдемося по списку вікіпроектів. Я розповідатиму про кожен із них коротко, але в описі до цього відео ви знайдете посилання на детальніші матеріали про кожен із них. Почнемо з вікісховища. Це централізоване сховище для медіафайлів, тобто фотографій, відео і аудіо. Якщо завантажити файл до вікісховища, його можна буде використовувати у всіх інших вікіпроектах. Наприклад, тут ми бачимо фото дерев'яної Покровської церкви у селі В'язівка Житомирської області. Вона була зруйнована російськими військами. Ця світлина стала одним із призерів фотоконкурсу «Вікі любить пам'ятки в Україні». Зараз воно вже ілюструє статтю про церкву у кількох мовних розділах Вікіпедії. До вікісховища можна завантажувати лише файли, які перебувають під вільною ліцензією Creative Commons. Не можна просто додати зображення, яке ви знайшли в інтернеті. Як завантажувати файли, ми показували в іншому відео. Посилання ви можете знайти в спливаючому описі. Тепер розповім вам про Вікідані. Це база знань, де централізовано зберігаються структуровані дані. Інформацію про певний предмет, який зберігається у Вікіданих, можна автоматично підтягувати до статей в усіх інших вікіпроєктах на цю тему. Наприклад, так виглядає сторінка у Вікіданих, присвячена Львову. Тут зібрана основна інформація про це місто, від логотипу до списку країн, куди воно історично належало, та кількості населення. Стаття про Львів існує 139 мовами у Вікіпедії. І усі ці статті різними мовами пов'язані з елементом Вікіданих. Наприклад, коли у нас будуть оновлені дані про населення Львова, можна буде їх оновити у Вікіданих, і вони автоматично підтягнуться до статті про Львів грецькою чи японською. Вікісховище та Вікідані є централізованими проектами, які не поділяються на мовні розділи. Також є ще два централізовані вікіпроекти, які Вікімедійна спільнота використовує для технічної підтримки та обговорення внутрішніх питань. Це медіа-вікі та мета-вікі. Тепер подивимося на низку сестринських вікіпроектів, які, як і Вікіпедія, поділяються на мовні розділи і мають, зокрема, й україномовний розділ. Для початку вікіцитати. Це вільне інтернет-зібрання цитат. Статті про відомих осіб містять цитати цих людей та видатні цитати про цих людей. Наприклад, так виглядає стаття про Мікеланджело Буонаротті. Крім цього, тут є підбірки цитат із відомих книжок чи фільмів, а також статті з цитатами про видатні явища, від філософських концепцій до боксерських боїв. Вікіцитати, як і усі інші згадані вікіпроекти, можуть редагувати усі охочі за умови дотримання правил проєктів. Тож можете долучатися, якщо вам цікаво. Як і у Вікіпедії та інших вікіпроєктах, тут є критерії значущості та інші правила. Тож не можна просто створити статтю з підбіркою власних цитат. Але якщо, наприклад,
Ви читаєте відому книжку і бачите, що в статті в українських вікіцитатах про неї немає, можете створити її. Інший проект – Вікіджерела. Цивільна бібліотека оригінальних текстів, книжок, історичних документів, листів тощо. Наприклад, у Вікіджерелах ви можете прочитати повість Миколи Гоголя «Тарас Бульба» чи акт проголошення незалежності України. Сюди можна додавати лише тексти, які не захищаються авторським правом. Тобто більшість сучасних книжок не присутні у Вікіджерелах. Тут є твори у суспільному надбанні, зазвичай, якщо автор помер понад 70 років тому, і ті твори, де правовласники надали дозвіл на їх поширення під вільною ліцензією Creative Commons. Тепер ми поговоримо про вікімандри. Цивільний туристичний путівник, який містить статті про туристичні напрями, маршрути, розмовники тощо. Наприклад, тут ви можете знайти статтю про Київ чи італійсько-український розмовник. Ще один вікіпроект – це вікісловник. Це універсальний та багатомовний інтернет-словник, де ви можете знайти тлумачення і переклади слів українською та іншими мовами. Наприклад, у статті про слово українською мовою «мрія» ви побачите його значення, етимологію та переклади на інші мови. Також існує Вікіпідручник – проєкт для підручників та іншої навчальної літератури, який наповнюється волонтерами. Скажімо, тут ви можете знайти підручник з плавання чи мови програмування Python. Окремо існує Віківерситет – проєкт, який збирає інтерактивні навчальні матеріали та курси. Однак у нього немає активної україномовної версії. Зрештою, Вікіновини – це відкрите новинне інтернет-видання. Сюди будь-хто може подати свою новину. Не всі із сестринських вікіпроєктів мають однаковий рівень розвитку. Наприклад, Вікіпідручник та Вікіновини українською мовою є відносно невеликими. Водночас, ці та інші вікіпроєкти можуть бути хорошим інструментом у навчальному процесі. Наприклад, українські освітяни успішно використовують вікімандри для навчання студентів спеціальності туризму. А вікіцитати на уроках літератури у школі. На цьому поки все. Дізнатися більше можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та інші соцмережі, щоб не пропускати корисні новини та можливості.